Згадували про захисників вітчизни і на Запорізькій Січі. Щорічний фестиваль «Покрова» на Хортиці зібрав сотні туристів з різних міст України. Чим дивували відвідувачів, бачила наша Ольга Лебедєва. 14 жовтня на острові Хортиця співали, танцювали, веселилися і зустрічали свято Покрови Пресвятої Богородиці. У колисці українського козацтва пройшов фестиваль «Покрова» на Хортиці. Яскравий і масштабний захід, який відображає теплоту і душевність української культури. А ми кожного року приїжджаємо на Хортицю. У нас дитина – спасівець. Це вже менша дитина, а старша зараз допомагає працювати нашим запорозьким січовим козакам. Чому саме Хортиця для цих? Ну, це заповідне місце. Заповідне. Тут дуже гарно. По-перше, осінь, по-друге, все ж таки Покрова. Десятий за рахунком фестиваль «Покрова» на Хортиці – це вже невід'ємна запорізька традиція. На цей захід щорічно приїздять гості з усієї країни. Хортиця вже давно завоювала серця українців. Тому 14 жовтня люди з усіх куточків нашої держави купують тур вихідного дня, аби День українського козацтва провести на Запорізькій Січі. Первый раз. Мы первый раз приехали. Вы из Запорожья? Нет, мы с Кривого Рога. Дочка была и рассказала, что интересно, и приехали посмотреть культуру. Багато чули, но не бачили, по телевизору бачили, а хотелось побачить так, да? Вживу. Вживу поливку, я кажу, да, козацтво. Все-таки це наша історія. День міста. Ми вас вітаємо. А ми не знали. Ми вас вітаємо. Вітаємо з Житомира. Ми вас вітаємо з днем вашого міста. Розпочалося свято з традиційної літургії в церкві Покрови Пресвятої Богородиці, яка розташована на території історико-культурного комплексу «Запорізька Січ». Далі гостей чекав концерт за участю професійних та аматорських колективів. Порадували виступами і маленькі спасівці. Спаси – це таке тренування, ну, як козаки працювали, і це як спас. А ще на фестивалі вже традиційно розгорнувся ярмарок народних мистецтв. Тут можна було придбати сувеніри та корисні речі домашнього ужитку та пофотографуватися з живими статуями українських козаків. Незважаючи на прохолодну погоду і туман, фестиваль «Покрова» на Хортиці пройшов тепло і яскраво.